Врятовані скакуни. Конярі вимушені вивозити із зони обстрілів більш ніж дюжину тварин. Жеребці жили у Кремінні, що на Луганщині. Одних вже прихистили у Тернополі, декілька коней наразі у Дніпрі. Проте ще п'ятеро конячок залишаються під обстрілами в тимчасово окупованому місті. Там про них піклується місцевий лісник. Де зупинилися лошадки та як переселенці призвичаються до нового місця – далі в сюжеті. Цих коней привезли до Дніпра з Кремінної. Жеребці – актори кінного театру. До війни розважали людей виставами, трюками, практикували й іпотерапію. Серед них і чорнобокий індіго. Кінь уже став не лише швидким героєм скачок, а й рятувальником для решти 15 коней. Біля конюшні почали прилітати снаряди, і коні знаходилися в леваді. І коли всі суматохи, кінь відкрив леваду і вивів коней в ліс. Тобто цьому коню зобов'язані життям, мабуть, весь табун. Ось так Костянтин у мирному житті відточував їзду верхи на індіго. А це фото кінного театру. Тепер наляканим конячкам ще багато потрібно часу для відновлення. Найскладніше оговтується після пережитого однорічний тотем. До війни, коли до нього підходиш, він навпаки, тобто він до людей тягнувся, він любив людей, він завжди хотів, щоб його почухали, там поласкались. Коли я приїхав його забирати, він боявся кожного шороху. Тобто я до нього, він від мене. У кінно-спортивному клубі Дніпра вже прихистили більш як сотню коней, яких евакуювали через війну. Окрім жеребців з Луганської області, тут зупинились і коняки з Харкова та Донеччини. Загалом пройшло близько 160 голів, але деякі вже поїхали далі на Западну Україну. Всім зараз тяжко, так? І ми розуміємо, що не у всіх є можливість сплачувати якісь великі кошти. Тож ми перерахували по тим цінам, які закуплялися там сіно, овес в минулих роках, і маємо змогу та можливість допомагати таким чином людям. Одні конярі полишають своїх тварин у Дніпрі, а Костянтин вирішив перевести підопічних до Тернополя. Там і планує повертати коней у робочий ритм. А п'ятірку скакунів, які залишилися в Кремінній, забере щойно буде можливість. Каже, коні стали для нього друзями, а друзів не кидають. Ольга Величко, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».